У Сумському державному педагогічному університеті відбуваються екзамени для випускників спеціальності фізична терапія та ерготерапія. Ми сьогодні вперше для першого бакалаврського рівня проводимо об'єктивний структурований клінічний іспит. Відповідно до цих вимог в нас організовано 8 станцій, на яких студенти демонструють свої клінічні навички та вміння. Педагогічний університет вже 25 років випускає фахівців у сфері реабілітації. За цей час ми здійснили більше 20 випусків, відповідна кафедра, підготували більше 2000 фахівців, які сьогодні успішно працюють і в місті Суми, і в нашій області, і за територією нашої області, і в інших країнах світу. Іспит триває на 8 локаціях. На кожній випускники демонструють набуті практичні навички. За процесом наглядають директори лікарень Сумщини. Сьогодні практично в кожному лікувальному закладі є законтрактований контракт з Національною службою здоров'я по реабілітації. Але контракт без фактично людей – це ні про що. Тому дійсно сьогодні ми побачили, що рівень знань будучих реабілітологів високий. Відділенням і закладом, в тому числі і в нас в регіоні, в Сумській області, реабілітаційним відділенням реабілітації придається дуже велике значення. І деякі медичні заклади в рамках реформи щодо створення проможної мережі якраз таки будуть в основному і займатися такою реабілітацією. На захід завітали представники Тростянецької громади, де також активно впроваджують реабілітаційний напрямок медицини. Наша громада розвивається і пріоритетний напрям розвитку нашої громади – це саме галузь охорони здоров'я. Зараз ми відчуваємо, що питання реабілітації надважливе для нашої країни. Зараз ми працюємо з нашими колегами з-за кордону цьому напрямку, які нам допомагають методично, і ми запросили їх приїхати, показати практично, як нам організувати це правильне відділення. Випускники педагогічного університету говорять, реабілітація – це надзвичайно важлива в нинішніх умовах галузь, працювати в якій можна лише за покликанням. І коли я бачу, що я можу змінити щось навколо себе, то мене це надихає. Моє життя робить краще, і тому я вибрала цю спеціальність. Робота реабілітолога вимагає неабияких знань та вмінь. Саме фізичний терапевт може шляхом масажу знайти якісь проблемні місця на тілі людини. І проблема головного болю може заключатися в м'язах. І шляхом масажних маніпуляцій можна допомогти людині. Керівники лікарні, які уважно спостерігали за іспитом, зізнаються. Попит на фахівців-реабілітологів високий, але випускники педагогічного мають всі шанси на працевлаштування. Вже посилюється і конкуренція за фахівця реабілітації. Я думаю, що сьогодні кожен з присутніх, хто знайде себе на цій ниві. Коли наші хлопці, дівчата, воїни боронять сьогодні кордони нашої держави, відвоюють нам незалежність для нас. Тому ми свідомі того, що наскільки важливо сьогоднішній фах, за яким вони випускаються. Наскільки важлива сьогодні як психічна, так і фізична, фізіологічна реабілітація. Випускниками є попит з різних закладів охорони здоров'я. І ми пишаємося, що ми можемо сьогодні допомагати цим закладам і в цілому допомагати нашій країні. Юрій Коцяр, Євген Сердюк, новини СТС.